Розмиті грані з часом робляться чіткими. Коли, до прикладу, знаходиш себе в іншій людині, і де б на мапі не був окреслений той сектор, ти маєш чіткий стимул, чіткий вектор. Розмиті грані з часом робляться чіткими, коли словами раниш і лікуєш ними. Коли конкретно знаєш, кому так, а кому ні. Коли відрізняєш правду від брехні. Розмиті грані з часом робляться чіткими, коли конкретно знаєш, ким ти будеш нині. Коли знаєш, ким для тебе стали інші, хто приносить прозу, а хто приносить вірші. Коли називаєш речі своїми іменами, своїми речі розмальовуєш тонами. Коли бачиш біле білим, а чорне чорним, на що дивитись варто і що стало немодним. Здавалось, завжди в ногу з часом ти біжиш. Здавалось би, тільки лиш їхня молодість назве тебе старим. Ти вже не з ними? Як? І ти не віриш їм? Невже у вас все відбувалося по-іншому? Ви теж шукали половинки, ви теж молились вищому. І на брехні ви здобували досвід, і в людях розбиратись вчились. Хто з карти з них, хто послід. Ми маємо одне поняття, одного слова совість. Ми знаємо, що корисливість аж ніяк не користь. Нас вчили, що тобто аж ніяк не тоєсть. Чому ж по-різному у нас, наприклад, виглядає скромність?